У новій книзі Геннадій Молчанов описав момент перемір'я, коли стояли у пісках Донецької області. Часовий проміжок – доба. А коли ти на війні і ти постійно воюєш, то якось все це перемішується, і ти не помічаєш, коли в тебе вільний час, коли бомблять, коли ти бомбиш, коли от воно так. А під час перемир'я от усі нудяться, і треба ж себе якось чимось зайняти. Геннадій Молчанов рік був у зоні АТО у 2014 році. Служив мінометником у 93-й ОМБР. Під час перемір'я малював. Його картини, написані у пісках, стали ілюстраціями до цієї книги. На обкладинці – груповий портрет побратимів. Вони й стали прототипами героїв книги. Тут потрошку про всіх, але тут немає позивних, тут все змінено. Тобто це художня література. Будуть там співпадіння, трошки є, але кожного згадати встиг, узнають, по своїх діях узнають. Геннадій Молчанов вже видавав книги. Автор каже, ця книга написана по-іншому. По-перше, я поставив перед собою завдання написати хорошу книгу про хороших людей. А в кожному з нас можна знайти як негативні, так і позитивні якості. Ну, от я зібрав більш-менш позитивне, все позитивне, і от написав книжку, яку мені допомогли видати мої друзі Тарас Кремінь і Ігор Бриченко. Володимир Лисюк товаришує з автором. Разом з ним був у тих місцях, про які йдеться у книзі. Нарешті, нехай невеликим накладом, але перша ластівка і книга Геннадія Молчанова «Перемир'я» вийшла з друку, і це прекрасно. Це дійсно прекрасно, тому що зараз таких книг дуже не вистачає. Тут я намагався зробити так, щоб люди, які не знають, що таке війна, щоб вони зрозуміли, що воно таке, і всі мають бути готові до цього. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.